Розв'яжемо задачу. Під час сушіння гриби втрачають 92% своєї маси. Скільки свіжих грибів треба взяти, щоб отримати 24 кілограми сушених? Спочатку знайдемо, скільки відсотків залишається в сушених грибах. Для цього свіжі гриби становлять 100%. Втрачають під час сушіння 92%. Тому 100% відняти 92% – це буде дорівнювати 8% становлять сушені гриби. Тепер відсотки запишемо у вигляді десяткового дробу. 8% – це дорівнює 0,08. А тепер знайдемо число за значенням дробу. Для цього 24 треба поділити на 0,08. Кому переносимо вправо на два знаки? Тому 2400 поділити на 8 дорівнює 300 кілограмів. Треба взяти грибів. Запишемо відповідь. Триста кілограмів. Задача розв'язана.